Наслідки жахливої ДТП на проспекті Шевченка. Загиблою у аварії Вікторію Кравченко. Прощатимуться завтра о 12-й годині дня у соборі на Другому християнському кладовищі. Із водієм БМВ X6 Шамілем Гаджієвим рідні попрощались сьогодні у мечеті на вулиці Балківській. Поховають хлопця на батьківщині в Азербайджані. Подробиці аварії розкаже Яна Туренко. Ці кадри були зняті одразу після аварії. Від сильного удару об бетонну опору БМВ X6 розірвало навпіл. Машина, передню часть, тобто пасажирський салон, весь, він загорівся, він був за деревом. А задня часть була чуть ближе к проїжджій частині. В кінці бордюра вона була повністю, криші там не було. 22-річного водія Шеміля Гаджієва та 33-річну пасажирку Вікторію Кравченко викинули з авто. Все горіли. І шаума горіла, і під'їзд, так вона лежала, то не видно було, що вона горіла. Вона була в білій маєчці, була в чому. Якщо б вона горіла, були б сліди чого-то, пожара. Але що не було, то було. Дівчина загинула на місці, хлопці ще намагалися врятувати. Проте за декілька годин він помер у лікарні. Це була травма. Травма черепно відкритий, черепно-мозкова травма. Це перший признак. Перший признак, чого вона погибла. У молодого чоловіка це була політравма, відкрита черепно-мозкова травма, ушиби різні. Тобто травми теж практично. За словами очевидців, через декілька хвилин на місце аварії з'їхалися знайомі загиблих. До приїзду рятувальників та швидкої люди намагалися надавати першу допомогу та гасити авто самотужки. Там приїхали різні машини, більшість іномарок достатньо елітних. От, я так зрозумів, чи друзі, чи якісь знайомі, може, родственники. Вони наїхали, намагалися тушити спочатку вогнетушителями з машини. За однією з версій, ДТП сталося через перегони. Камери відеоспостереження зафіксували, як BMW X6, за кермом якого був Шаміль Гаджієв, та Porsche на випередки ганяють нічними вулицями. На власні очі перегони бачили і містяни. Таксист сказав, що вез пасажира і ожидав вокзалу в сторону проспекту Шевченка. Їхала три машини. Первый был Porsche, не знаю какой модели. Потом был вот BMW X6, за рулем был Шамиль. И третья машина, он не разглядел. Они гонялись на красный, они летели. У них были, скорее всего, гонки. Вот. И так получилось, что так вот произошло. Знайомі Шаміля й досі не можуть повірити у смерть хлопця. Того факту, що він любив авто та швидкість, не заперечують. Такой светлый человек. Я не понимаю, до сих пор не верю, почему такой светлый человек ушел. Три дня назад я его обслуживал, мы играли на арбу. Все его братья не будут понимать. Рамин, боксер, боксер. В прошлом году с ним случилось тоже. Тоже разорвал, короче, попали, короче, Рамин попал. Вот, где-то весной тоже. Тоже где-то весной. После того надо было перестать гонять. Як виявилося, за кермом Порше був голова ради директорів компанії «Зарс» Георгій Бочарішвілі. Саме такий автомобіль журналісти видання «Усі» знайшли в декларації Бочарішвілі. Як відомо, підприємця пов'язують з домами Каркашадзе. Проте у коментарі виданню «Думська Нет» факт перегонів Георгій Бочарішвілі заперечив. БМВ пройшов настільки близько, що дивом не зачепив мій автомобіль. Далі все сталося на моїх очах. Ми відразу зупинилися, викликали швидку і дочекалися поліцію, рятувальників і медиків. Загиблими я знайомий не був і ні в яких гонках участі не брав. У салоні зі мною була моя дружина, їхали додому. Висловлюю рідним і близьким свої співчуття. Що саме призвело до страшної аварії, має з'ясувати слідство. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. На теперішній час тривають слідчі дії.
Шаміль Гаджиєв – рідний брат чемпіона світу з боксу Раміля Гаджиєва. А Вікторія – дочка відомого одеського бізнесмена Валерія Кравченка, власника Центру естетичної хірургії і косметології «Доктор Моцарт». Рідні й друзі прощалися з Шамілем сьогодні зранку в мечеті на вулиці Балківській. Поховають його на батьківщині в Азербайджані. Прощання з Вікторією відбудеться завтра о 12-й годині у соборі на другому християнському кладовищі. Яна Туренко, Костянтин Лужневський, 7 канал.